Зв'язку вже Роман Цибалюк, журналіст, власний кореспондент Уніан в Росії. Пане Романе, доброго ранку і доброго здоров'я зичимо вам. Вітаю вас навзаєм. Принагідно дякуємо, що ви повсякчас виходите з нами на зв'язок і перебуваєте в нашому етері. Ось почали цю етерну годину з того, з такої інформації, що звернулися з листом до Верховної комісарки ООН з прав людини. Це колишній президент Світового конгресу українців. Нагадаю, його звати Аскольд Лозинський. У зверненні пише про утиски українців в Росії, про те, що закриваються і громадські організації, ну і як мінімум функціонувати їм досить таки складно. От станом на сьогодні, про що ви можете сказати? Наскільки дійсно якісь громадські організації, ті чи інші об'єднання мають можливість збиратися, говорити? Чи якщо так і відбувається, то це відбувається підпільно? І ви, пане Романе, так не один рік перебуваєте в Росії, працюєте, можете відстежити ось ті тенденції і динаміку, як було там, мовно кажучи, кілька років тому, і станом на сьогодні, що маємо? Прошу. Дивіться, в цьому листі, про який ви згадуєте, йдеться про події, ну, впродовж, мабуть, останніх 10 років. Тому що російська влада ще до вторгнення зробила все можливе для того, щоб знищити український рух в Російській Федерації. В 10-му, в 11-му роках були закриті головні діаспоральні організації українців в Росії. Зокрема, Федеральна національна культурна автономія українців в Росії закрита рішенням Верховного суду. Об'єднання українців в Росії закрита рішенням Верховного суду Росії. Це, знову ж таки, нагадаю, це все ще відбувалося до 2014 року. Тобто, коли ми бачимо сьогоднішню ситуацію і заяви російської влади про утіснення русських і рускоязичних, насправді російська держава зробила все, щоб знищити український рух в Російській Федерації. Нагадаю, що за останнім переписом українці є третім народом Російської Федерації за чисельністю. Тобто перше – це росіяни, друге – це татари, не плутати з кримськими татарами, і третє – це українці. На цю кількість людей, тобто останній перепис сказав, що це майже 2 мільйони людей, і українців стало вдвічі менше порівняно з попереднім переписом, немає жодної української школи, жодного українського закладу. І це все говорить про те, що голосніше всіх, про те, що тримай вора, кричить вор. І можу вам додати, що ці федеральні організації, історія взагалі вона така, 10-річної давнини, вони були закриті за позовом одної фізичної особи. І як ви думаєте, чи це співпадіння, що якимось дивним чином пройшло після закриття цих федеральних організацій, про які я згадав, декілька років, і ця фізична особа, громадянин Росії, якщо не помиляюсь, прізвище у нього Журавльов, одного чудового ранку, в 7-й годині, проходила біля... Ще існувала така установа бібліотека української літератури, проходила поряд, і її закликали слідчі Російської Федерації в якості панітова. І вони в бібліотеці знайшли екстремістську літературу. Журнал «Барвінок» дитячий, там ще якісь видання, щось про Степана Андрійовича Бандеру і так далі. В результаті бібліотеку теж закрили. Тому те, що ви питаєте про лист в ООН, це круто, що воно якимось чином формалізувалось, але це не є новина. Це все триває багато-багато років. І треба визнати, що діаспори, як тут організованої сили в Росії, немає. Є такі, знаєте, псевдофедеральні організації, які чогось повністю співають оці страшні пісні про утиски росіян, про утиски українців в Росії вони ніколи не згадують. Тобто це така довга, велика історія, вона наповнена людськими долями, але факт залишається фактом, що все, що можна було знищити в Росії, вони знищили. Пане Романе, скажіть, будь ласка, яка ситуація нині, ну, ось, може статися з громадянином України, який з тих чи інших причин поїхав до Росії? Наскільки, ось я ставив запитання нашому гостеві і вам його адресую, наскільки українцям в Росії бути небезпечно?
Навіть будучи абсолютно чистим, ну, даруйте за непарламентське таке висловлювання, ось повністю з ідеальною, умовно кажучи, репутацією, без жодних там якихось кримінального минулого, чи ще щось, без жодних шкідливих звичок і так далі, і так далі. Ось, ну, чиста людина перебуває в Росії, але українець. Але, слухайте, ну це залежить від долі конкретно взятої людини. Тому що прикладів в новинах, коли ми читаємо, що тих того українця затримали, звинуватили в шпигунстві, того ще в чомусь. І ці повідомлення, вони ще лунають, от така стрічка пробігає, майже щодня або через день. І кожен громадянин України, який вирушає в Росію, він просто має це усвідомлювати, що він може стати от цією стрічкою, тому що ніхто потім заступитися за цю людину не зможе. І українська держава в тому числі. Тому що більшість цих вердиктів, вони проходять в закритому режимі. Плюс Росія – велика держава. Тут може бути так, що ніхто і не приїде навіть на суд. Просто це треба враховувати. Звичайно, якщо там взяти в відсотках, то це не всіх стосується, це випадки окремі. Але чи хоче хтось ризикнути, ну це, мабуть, особиста справа. Але ж бачите, приклади того, що люди зникають або в Білорусі, а потім з'являються в російських СІЗО, або їх потім безпосередньо в Російській Федерації звинувачують в чомусь, або на окупованих територіях. Дуже-дуже багато. І тут головне, чому я кажу, що ніхто не допоможе. От зараз на україно-російському треку у нас повний тупік. Путін хоче капітуляції, Україна каже ні. І в результаті обміни скільки вже не відбуваються? Дуже-дуже давно. Останній обмін фактично це, коли повернулись українські моряки, і Сенцов, і багато дуже талановитих людей, а ті, хто не попав в цей обмін, вони сидять, і скільки вони там просидять, ніхто не знає. Тому ця історія, вона небезпечна. Щодо кількості людей, чи можна зараз говорити і оперувати якимись достеменними цифрами? Зрозуміло, що це більше 200 людей, останню цифру, яку я чув. Але, бачите, ну, скажімо так, от коли була історія там з Надією Савченко, тема українських в'язнів, вона лунала дуже-дуже голосно. Після Надії Вікторовни і її поведінки вже в Україні чогось до полонених охолола українська влада, і до цього, ну, не приділяється такої уваги, звичайної можливості, насправді, об'єктивно, теж немає. Ось, але найбільше заручників зараз це, звичайно, з окупованого Криму, і це кримські татари, але не тільки кримські татари. Тобто людей, яких звинуватили в шпигунстві, там якісь і журналісти. Ну, випадків дуже багато. Вистачає. Пане Романе, на сам кінець трішки про медійну складову. Ось за ці останні кілька років, наскільки змінилася риторика в медіа стосовно України? Яким чином нині висвітлюють? Тому що, ну, одного разу натрапляв на ваш теж коментар, ви глибоко аналізували це. Ось буквально кілька речень, прошу. Насправді це, знаєте, як така, як спіраль. От наразі рівень такої агресивної риторики, він дуже-дуже високий, на рівні 14-15 років. Але по великому рахунку, про Україну тут ніколи не забували, і це головна тема. Що вони тільки не говорять? Якусь, ну, маячню, такі образи, знаєте. Ну, слухайте, коли главний фюрер російської пропаганди, місцевий Геббельс, порівнює Зеленського з нацистом, ну, розумієте, можна як завгодно ставитися до української влади, і в Україні, будь ласка, це норма, ти можеш і критикувати президента, і попереднього, і діючого. Але, знаєте, коли росіяни захопили частину України і продовжують вбивати українців, то чути ці висловлювання про українську нацистську владу, ну, це якесь дивно. Тим більше, сама постановка питання, вона абсурдна, це страшна брехня, але якщо вони це повторюють по відношенню до України в цілому,
Це називається розчеловічування для того, щоб потім пояснити, чому вони в нас стріляють. Це ж, ну, зрозуміло. В українці це ж брати, а якщо ти Бендера, якщо ти фашист, то відповідно в тебе можна стріляти. Все дуже просто, вони цим займаються ретельно, ніколи не зупиняються, тому думати, що тут щось змінилось, не почули. Романе, дуже дякую за коментарі. Спасибі, що доєдналися. Роман Цимбалюк, журналіст, власний кореспондент УНІАН в Росії, був з нами на зв'язку.